Дома, в зале, везде тренер. Бесстыдница такая. Ух ты. Хандра. Не всегда все гладко проходит. Бывает, когда и огорчение, все. Что же делать? Надо, так надо. И смотрите, отворачиваться нечего. Поняла? Становись еще раз. Самое главное, что иногда Альбина Николаевна вошла так в жизни, в такую ситуацию, что как бы она вот не пыталась даже вот провести какую-то грань. Ну, я уже так привыкла, она так дисциплинирует. И ей вручили значок «Первый юношеский разряд». Пришли домой, купили торт, сели пить чай, отметить ее выступление. Этот значок «Первый юношеский разряд». Теперь это ничто не ценится. А тогда это очень ценилось и сложно доставалось, понимаете? Каждому ребенку приходилось больно много трудиться. Она постояла и говорит: «Папа, а ты не обидишься, если у меня будет больше медалей, чем у тебя?» Он говорит: «Нет, дочь». Найтитулованіша гімнастка СРСР за всю історію художньої гімнастики. Двічі абсолютна чемпіонка світу, заслужений майстер спорту СРСР. Все це про Ірину Дерюгіну, дочку і улюблену ученицю. Саме перемоги доньки Альбіна Миколаївна називає своїм серйозним тренерським успіхом. Хоча визнання прийшло раніше, коли учениці Дерюгіної увійшли до збірної Радянського Союзу. Составила программу тогда про наших солдат героических. Меня раскритиковали и сказали, что это наши корифеи, тренеры Лесговта, института Лесговта в Ленинграде. Вот. Что это такое, героику и на площадку, все такое. Дерюгіна не боялася ризикувати, адже була впевнена, що має рацію. Саме завдяки перемогам її вихованок Київська школа художньої гімнастики поступово набирала ваги у світі спорту. Відтоді від українок чекали перемог. І вони не підводили. Саме тоді народилася традиція. Наші художниці перемагають. 1982 року Ірина та Альбіна Дерюгіни працюють разом. Так Ірина здійснила свою мрію. Повернулася до спортзалу вже як тренер. Після окончання своєї спортивної діяльності вона не здалася. Вона працювала, працювала і працює. Ти от це робиш, от це робиш, смотри. Вот эти закончила, это и ушла. Иметь такого друга и помощника, как Ирина Ивановна, любой может мне позавидовать. Последнее. Отбив и бросок за площадку. Ага, ты что? Ну, я же люблю маму, поэтому я все делаю для этого. И, в принципе, будем говорить, через любовь к ней это идет как бы такой мощный, энергетический, как вам сказать. Ну, у нас, наверное, в семье у всех энергетика, я бы сказала, такая бешеная. Дівчата у простому чорному вбранні – саме ті, за якими ми трохи згодом із захопленням спостерігатимемо на екранах. Вони – члени збірної України з художньої гімнастики. Аліна, Віка, Аня, ще одна Віка. Вже сьогодні спортивні журналісти знають кожну з них в обличчя, а незабаром – хто знає,
Їхні імена з'являться на футболках та прапорах фанатів у всьому світі. Кожна з них багато – 6, 10, 14 років працювала, аби увійти до цього зовсім непоказного залу. Я очень боялась. Я приехала сюда в 14 лет. Я очень сильно этого хотела, попасть именно в эту школу, потому что заниматься художественной гимнастикой и не быть в школе Дерюгиных, в принципе, больше не достигнешь, кроме мастера спорта, ничего в гимнастике. Це не просто зал, а той самий, омріяний, Дерюгінський. Сюди віддають дочок батьки з усіх кінців України. Тому що переконані, тут знають, як саме виростити чемпіонку. Новими термінами можна сказати так, це фабрика звезд. Ну, тому що, як би, дуже, якщо попадає сюди талантливий ребенок, то він обов'язково буде чемпіоном. Школа Дерюгіних назва неофіційна. Сьогодні Дерюгіни ще тільки мріють про навчальний заклад із великим залом, фонотекою і зручними роздягальнями. А поки що на вивісці зовсім інша назва. 200 мастеров спорта по художественной гимнастике, 60 мастеров спорта международного класса. Пусть кто-то вот такого рода данные в своей деятельности продемонстрирует. Я просто скажу на примере французских школ. 1500 школ по всей стране в количестве, а взять Украину – это около 32. И каждая школа, наполняемость идет более 600 детей каждый день. Вот они 3-4 часа тренируются, у них идет там игровая гимнастика. Естественно, они все оттуда будут выходить чемпионами. До речі, батьки в цьому залі – рідкість. Адже Альбіна Миколаївна наполягає. Довіряєте нам дитину? Тоді не втручайтесь у процес тренувань. Але сьогодні випадок винятковий. Ні. От ти нирнула паличкою і береш знизу. А тобі потрібно, делай круг і підхватуй круг. Ні. Це просто, ти не відпрацювала. Ні вчора, ні сьогодні. Ну, якщо чесно, то нас визвали, тому що ребенок недостатньо сьогодні трудився, все бросив і приїхав. Нет, голова не болит. Где ребенок? Мы знаем, что она всегда в зале с мячиком или с булавами. То есть нам спокойно. Мне нравится только то, что она все время проводит в зале, и мы ее мало видим. К сожалению, вид спорта обязывает жить в зале, отдаваться полностью этому виду спорта. Потому что соперник, во-первых, никогда не дремлет. И все работают, весь мир работает только по такой схеме. Поэтому назад и как бы уходить в сторону от такой работы невозможно. Просто невозможно. Жесткий контроль веса. Я думаю, что вы об этом хотели услышать. Но без этого никуда, потому что чем она, скажем, больше набирает вес, тем труднее ее потом себя просто-напросто таскать на ковре. Тем быстрее она изнашивается, тем больше процент получения травмы. Поэтому это необходимость. Необходимость следить за весом. Все четко уже отработано. Альбіні Дерюгіній часто закидають авторитарний стиль керівництва. Проте вона переконана – характер зміцнюється від труднощів. І розповідає історію з власного життя. Перед групою стала і мені говорить, група стоїть і все. А чому ви нас не любите? Чому ви мене не любите? А я говорю, деточка, у вас є родители, які вас люблять. У мене є сім'я, яку я люблю. Якщо я скажу, що я вас люблю, я скажу неправду. Я вам скажу, что я вас уважаю за ваш труд. Они очень хорошо отреагировали. Очень хорошо. Больше вопросов таких не было. Она живет гимнастикой, она живет в гимнастике. Рисунки вот такие вот. Змейка, спираль, все равно. Ну, она, конечно же, строгий тренер, но она ведь справедливый тренер. Если она строга, значит, она знает, что она делает. Я очень люблю своих тренеров. Раз, чихнула за спину. Два. Все это, даже то, что сложное, очень полезное. Они просто хотят результата. Раз, два, сидим, Даша.
Ну, чтобы были результаты какие-то там. 8, 9, 10. Так больно. Вероника, давай. Ну, чтобы получалось что-то там. Навіть ті, кому дісталося від суворого дерюгінського стилю, сьогодні визнають. Школа дерюгіних – шанс для багатьох обдарованих дітей спробувати себе. А для особливо наполегливих – повністю змінити своє життя, вписавши власне ім'я до історії художньої гімнастики України. Один раз у бабушки бачила красиву гімнастику, яку робили дуже красиві упражнення. Очень сильно хочу бути знаменитою гімнасткою. Кажуть, одного разу іноземці, вражені красою англійських газонів, запитали, у чому ж секрет? Як ви досягаєте такої досконалості? Англійці стримано відповіли, ніякого секрету немає. Просто кожного дня газон треба поливати та підрівнювати траву. І так 300 років поспіль. І раз, два. І раз, два. Ручки, стопи. Бігом, марш. Секрет перемог простий. Багато працювати, не здаватися, мріяти, іти вперед.